До Дня Незалежності України Пенсійний фонд розпочав виплату одноразової грошової допомоги ветеранам російсько-української війни, учасникам війни та бойових дій, членам їх родин та загиблих внаслідок війни. Для ветеранів-пенсіонерів кошти нараховуватимуть автоматично разом із серпневою пенсією. Таку виплату цього місяця отримують більше 20 тисяч пенсіонерів Вінниччини. Оборонці, які зараз проходять службу, отримують гроші на рахунки військових частин. Іншим ветеранам, що мають право на одержання одноразової виплати, варто звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду з особистою заявою, документами, які посвідчують особу та її статус, а також номер банківського рахунку. Багато років вона виплачувалася у травні, і починаючи з минулого 2023 року, тобто другий рік поспіль, така грошова допомога буде здійснюватися, виплата її у серпні і передбачена до цього свята, до Дня Незалежності. Порядок і суми коштів, які передбачаються, визначені Кабінетом міністрів, і вони незмінні з попереднього року. Це 3100 для осіб з інвалідністю першої групи, це найбільша сума, також така сума передбачена громадянам, які мають виплати за особливі заслуги перед батьківщиною. Для другої групи передбачено 2900 гривень, 2700 для осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Учасники бойових дій отримують виплати у розмірі 1000 гривень, 650 – члени сімей загиблих захисників і захисниць, і 450 – це учасники війни.